домашних животных 2. Ну, какие глазки! Я ее с первого взгляда полюбила. Мы все трое как будто одна семья. Мы с тобой мама с папой, а она наша малышка. Ну, а что, ведь так и есть, так и есть! В кино с 30 мая. Кажется, хозяйка подмешала мне чуточку валерьянки. А, все ясно. Волшебно. Помнишь, я... Ты это слышишь? Хлоя, ты мурлычешь. Удивительно, сколько талантов может поместиться в одной кошке. Это все? Кино с 30 мая.
кішка. Як же ж ти на кішку схожа, здуріти? Ага, та ну, це не складно. Тихо, тихо, розігналась. Навчися поводитись, як кицька. Я запропоную ситуацію, а ти будеш реагувати, як кицька. Смалий! Апорт. Так. Куди? Це забавка для тупих. Ти вище за це. Кішки приземлюються на лапки. Чесно? Але як їм це? Клас! Я змогла! Непогано. Туалет. Сувора реальність. У жодному разі. Ні за що на світі. Гаразд, смаколики! Фу, Надя. Хвіст обличчя. Добре, дубцюю в чашку. Топчися по клавіатурі. Отак от. Каву на комп'ютер. І униз. Клас. Так, солідний рівень. Непогана кішка, як для собаки. З'їж пташуню. Що? Кішки їдять пташок. Ти справді хочеш, щоб вона його з'їла? О, ні, звісно ж, ні, я просто... Бріжіть, ні! Ах, ти ж погана собака! Погана собакицька! Сорян! Усі тварини знають. Світ – місце небезпечне. Тільки псих не хвилювався. Слухай, ти не повіриш? Ми у відпустку їдемо! Чесно? Ще люблю кататись! Це кайф! Клас! Поїхати з міста – саме те, що тобі треба. Це місце таке. Що? Я не бачив його через цей комір. Тоді просто зніми його. Мій лікар наполягає. Це терапія така. Знаєте, ці лікарі... Ось. Тебе зцілено. Алілуя. Ну якого ти там застряг? Не панікуй! Часом не знаєте капітана Сніжка? Часом знаємо. Для нього є суперсекретна місія. Увага! Це капітан Сніжок! Потрібна підмога! Найкращий спосіб подолати свій страх. Ні. Це гайки. Це просто його не показувати. Ти куди намилився? За що? Тобі страшно? Не дуже. Тобі страшно? Ні. Ні, не страшно. Оце інша річ. И всем пока-пока!